Добрий день, привіт усім. Хтось вже знає взагалі мене, можливо? Так! Про що я буду вам розповідати? Ви вже ВКонтакті, так? Все? Так! Ви прошарили все, так? І відео дивились якісь? Так! Чека, це підстава. Надо якусь другу програму вам. Добре, ну, хто не знає, звати мене Славко, ще раз мені 30 років. Буде через скільки, якщо ви дивились? Через 5. О, молодець. Буде через 5, мені буде 30, 25. Я одружений. Рік, вже 1 рік і 2 місяці я одружений. Моя дружина Кетрін. Ми вже майже місяць не були вдома, вже десь 20 днів. На початку цього місяця ми як поїхали. Неділю були, можна тихіше фон трішки зробити. Майже неділю ми були в Івано-Франківській області, там ходили по школах, проводили лекції проти алкоголю і тютюну. Потім поїхали в Київ, там був у нас концерт, потім поїхали в Білу Церков, таке містечко в інтернат поїхали туди. Звідти поїхали назад в Київ, із Києва в Хмельницьк, Хмельницька були в місті Даражня. З міста Даражня ми поїхали на Тернопіль, з Тернополя місто Збараж. І коли ми їхали з міста Даражня на Тернопіль, 2 рази ми пробили колесо на машині. Ну, це не я був за кермом, у нас була людина, яка нас возила. Ми 1 раз пробили колесо, потім 2-й раз пробили колесо, вже запаску навіть пробили. І за нами приїхала ще одна людина з Тернополя, нас забрала на півдорозі. І вчора ми з Бараша, це Тернопільська область, їхали вже до вас ввечері і знову пробили колеса. 3 рази. І та людина, яка була за кермом, його звати Рома, він депутат з Бараші, він каже, що ще не разу не пробував колесо, вже років 10-5 їздив. І от, а перший раз от чогось так от, ну ми, я сам, знаєте, ну було таке, що раз ще пробували, коли ми з людьми йдемо, але от, так ми до вас добиралися. Ми пробили колесо вчора, знову поміняли запаску, вернулися з напівдороги назад, взяли іншу машину і поїхали до Шумська. А Шумська, нас вже такий Сергій один є, його тут немає. Його є дружина його тут тільки, Світлана. Ми зараз в них живемо. Він нас забрав вже з Шумська. Ми вчора вночі приїхали, до 2 годин спілкувалися. От, сьогодні виспалися вже. Привели себе в порядок і ми тут, коротше кажучи. Хотів би почути вашу думку, дорогі друзі. На вашу думку, як ви думаєте взагалі, чому люди вживають алкоголь і палять цигарки? Давайте такого, по... Від виховання. Від виховання. Тобто, дуже, дуже важливо те, що батьки, який приклад показують, так? Ще, кажи. Давай, мікрофон поправимо. Від стресу? Від стресу. Тобто в людини стрес, ввечері випив 100 грам, думає, зранку проснувся, нема стресу. А насправді як? Ввечері випив, зранку що? Голова болить. Будун каже, ще чому п'ють? Ще чому п'ють люди? Щоб напитись, щоб побухати. Ще? За компанію. За компанію. Всі п'ють, і я п'ю. Щоб прослабитись. Бачили? О, дошка. Бачили електричний щиток такий? І на ньому така блискавиця тут. А знизу що пише там? Не підходь, бо що? Бо б'є. Бачили людину хоч раз, яка би підійшла до цього щитка, відчинила, засунула руку? І така, о, хочу розслабитись. Бачили таке? Я теж не бачу. Ну, щось подібне можна намалювати, знаєте, сама навіть пляшка, якщо пляшка горілки, тут знизу теж пише градуси, і потім пише, що воно шкідливе чому. Так само цигарки. Тут знизу що написано? Що вони що? Да, вже що тільки не пишуть, вже багато чого пишуть. Знаєте, є багато різних причин, чого люди п'ють. В одній школі хлопчик сказав, каже, я як вип'ю, я стаю сміливішим. Я можу на дискотеці підійти до любої дівчини і запитатися, як її звати. А коли тверезий, в нього не вистачає сміливості. Як ви думаєте, це позитивна сторона алкоголю? Ні! Чому ні? А? Я не маю. Що?
Дівчата, ви б хотіли, щоб хлопці знайомились з вами завжди в нетверезому стані? Ні! Чому? Тому що нас не дали спомнити. Від цього діти бувають. На другий день не на другий день каже не вспомнить. Та ви вже було таке? Не було. Ще не було, але звідки ти знаєш? Я думаю, що кажи. Хлопці в каліні, бо набагато чого не чути такого. Неприємно, що потім буде сором. Я думаю, що жодна дівчинка присутня тут, давайте вже тихенько, не хотіла би в майбутньому мати чоловіка, який би сказав, я не сяду за руль, бо я боюся, мені треба випити. Да? Є така в мене історія класна про мишку, я хочу вам прочитати її. Якось одна чемна і добре вихована мишка, що мала симпатичний домашній вигляд, відчайдушно тікаючи від кота, опинилася у пивниці багатої вілли. Там було зовсім темно, і мишка впала до якоїсь дивної калюжі. Це був добрий коньяк, що витік через попсутий отвір дубової кришки. Мишка несміливо лизнула дивну рідину. Смак їй сподобався. Це було щось міцне та запашне і гріло горло, мов вогонь. Коли вона випила цілу калюжу, то нараз випросталася, вдарила себе лапками у груди, скорчила грізну міну і заволала. І де той кіт? Дуже багато людей у нашому часі мають хіба що мишачу відвагу. І знаєте, друзі, коли я навчався в школі, я не завжди мав такі погляди на життя, які я маю сьогодні. Знаєте, я жив стандартно, так як живе молодь зараз. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящик, щиток там не показують, а що там показують? Ранетки, букіни, шмукіни, папині, кочки, що? Кажи, що? Дочка. Санту-Барбару, да, ти дивишся? Третій сезон. Що ще показують? Роксолана. Роксолана. Віталька. А потім цей ящик нам буває таке каже, а зараз реклама. І кажуть, пийте горілку, дітки, вона на бруньках. А я кажу, ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі і говорять, і міру, набій богів. А потім цих богів міліціонери під лавками збирають. А жадібні дяді в кожаних куртках на наших людях гроші заробляють. Вішують макарончики на вушка. Тільки Богом не став, а під лавочку впав. Показують рекламу, гарна струнка дівчина бере ту смуктульку, ту цигарку. І які зуби показують на бікбордах? А? В рекламах. Білі! Реклама. Які? Які в рекламах зуби? Білі! Підійди до любого діда, який палить 5-10 років. Скажи, діду, покажи свої білі зуби. Що? Діда вже зубів немає. Але нам все так гарно показують, знаєте. І дивишся на це все і бачиш, як реально хочуть з нашої молоді зробити таке двоноге стадо. Щоб ви не знали, для чого ви живете і куди ви йдете. І знаєте, коли я навчався в школі, я колись теж виділявся не в добрих ділах, а в злих. Я завжди думав, що от круто бути крутим, круто бути старшими хлопцями, горілочку попивати, ще дещо робити, людей ображати. У мене була компанія до 20 чоловік, знаєте, всі були такі от алкоголіки, наркомани і тунеядці, як то кажуть, безробітні. І на той час я думав, що насправді це все круто, за мною дуже часто мій фізик з указкою бігав по класі. І я думав, це так круто. Але знаєте, що є у вас таке теж? Але пройшов час, і я зрозумів, що насправді круто бути не крутим, а круто бути простим. Круто не бити, а людей любити. Знаєте, пройшов час, і я багато чого зрозумів. І чому я їжджу по школах по всій Україні? За ці роки я вже побував приблизно за 5 років в 200 школах України. Приблизно 40,
вже, напевно, 45 тисяч дітей почули от такі лекції, ну, побували на цих зустрічах. І знаєте, тому що я в свій час наступив на граблі, получив лоба, в мене виросла шишка, і я приїхав до вас в Остріг і кажу: друзі, не йдіть цією дорогою, бо наступиш на граблі, лоба і буде шишка. І підеш в нашу школу і скажеш. І є ті, які скажуть: о, точно тему той Славко розказував. А є, які скажуть: а, що нам той Латух розказував? І пішли по тій дорозі, по якій я казав не йти. Пішли, вже пройшло десь років два. Пішли, і тут лежать що? Граблі. Наступив, получив, шишка виросла. І тоді: о, помниш, Васька, приїжджав до нас 2 роки тому в школу, такий Славко, розказував нам. Ми ще сиділи з нього ззаді, сміялися. І знаєте, коли я особисто змінив своє життя, коли я прочитав Біблію, я сказав своїм друзям: я не хочу пити, курити, я не хочу ображати людей, я не хочу жити так, як ви живете. Як ви думаєте, вся моя компанія, так скажемо, в лапках бригада, вони всі плескали в ладоні і казали: ти молодець, ми за тебе, брат! Ні! Вони дружньо покрутили пальцем біля візка і сказали: ти що ж нормальний? Де вип'ю? Ти що, мене не вважаєш? В самій поганій компанії Тараса наливають. Але знаєте, пройшло вже багато років. І де тепер мої друзі, як ви думаєте? Під лавкою. В тюрмі. Алкозалежні. Деякі вже взагалі немає в живих. І знаєте, а ті, що залишили в живих, коли я не часто буваю вдома, але коли я приїжджаю в своє рідне місто, я народився в Львові, але живу зараз в Новолинську, який зараз ще в Америці, але живу більше в Новолинську. І коли я приїжджаю додому, і я бачу цих друзів, як ви думаєте, вони тепер теж показують, кажуть: о, ти не нормальний? Ні. Ні, знаєте, більшість з них тепер протягують мені руку і кажуть: слухай, поможи мені вилізти з цього багна. А деяких я мама на день народження побачив, там, ну, з іншої компанії колишніх друзів, і вони такі: о, це ти? Може смисл там вбиватися? Пройшов час, і знаєте, час показав, хто з нас і хто. Час показав, хто з нас мертва риба, яка пливла за течією, а хто жива риба, яка пливе проти течії. Є така історія. Одного разу маленький орлик народився в курятнику. І коли всі кури побігли на гноївочку, щоб їсти черв'ячки, орел дивився на них, думає: що вони роблять ті кури? А кури кажуть: пішли з нами, ти така сама курка, як ми, йдемо. Орел каже: ви що, я ж орел, дивіться, які в мене крила. А кури: ні, ти лопух, йдемо. Черв'ячки чудові, гноївочка класна, який ти там орел, ти курочка, пішли. І знаєте, цей маленький орлик, він не послухався цих курей. Одного разу він сидів на невеличкому горбочку і дивився високо в небо. І він побачив, як високо в небі летить великий орел. І знаєте, цього маленького орлика серце почало швидше битися. Тому що він відчув і зрозумів, що він створений не для того, щоб сидіти в смердючому курятнику. Він відчув і зрозумів, що він створений для того, щоб літати високо в небі. Знаєте, в школі в мене було дуже багато масок. Одна маска була для директора. Коли йшов директор, я вдягав маску такого слухняного учня і казав: та ви де, я не дивився. Він прийшов, я знімав цю маску, вдягав іншу маску і полетів по шкільних коридорах. Забігаю в клас, знімаю цю маску, кладу в рюкзак, вдягаю наступну маску. Та ви де, вибачте за запізнення, дозвольте сісти на місце. Виходжу на вулицю, знімаю цю маску, вдягаю наступну маску. Там пацани чекають, треба бути крутим. О, подивимо, Вася, що їм діває, я сішка, такий, аж слюня тече, такий крутий. О, ну що там, буває, пацани, о. Прийшов додому, знімаєш цю маску, ще одну вдягаєш. Мама, привіт, як справи? І одного разу не ту маску вдягнув, ту, що був на вулиці з пацанами, до директора так зайшов. І забув зняти. Директор в шоці такий, каже: а ну батьків визиваємо в школу, що то за дитина? Батьки прийшли, директор: та ваша дитина там то-то-то, а мама каже: та ви що мені таке говорите про мого сина? Він вдома як ангел! А ви мені тут таке говорите? Я знаю! І знаєте,
Дуже важливо зняти ці маски і бути самим собою. Одного разу одна людина, яка була в великій депресії, розчарована, розбита життям, на грані самогубства прийшла до психолога. Психолог уважно вислухав цю людину і не знав, що їй порадити, а потім згадав, каже: «А, згадав, ви чули? В наше місто приїжджає дуже класний цирк. Там є такий крутий клоун, він же пів світу розвеселив. Сходіть до нього, він і вас розвеселить». Цей чоловік сказав: «Знаєте, проблема в тому, що я і є той клоун, який так гарно розвеселяв людей, а насправді в серці його була пустота». Добре, я думаю, вам серйозно хватить. Нормально? Да. Поїли трошки? Да. Ну, ми зрозуміли, про що я. Давайте заспіваємо пісеньку на вибір про дружбу, про дитинство. Серйозні не буду назвати, може в кінці вже серйозніше. Про дружбу чи про дитинство пісня? Давайте про дружбу вже. Давайте про дружбу. Давайте тільки ви будете співати приспів, я буду реп читати з дружиною. Добре? Слова будуть на екрані. Да? Все, давайте повторимо слова. Давайте передаємо дружину. Друг завжди з тобою. Друг завжди з тобою. Серцем і душою. Серцем і душою. Літом і зимою. Літом і зимою. Друг завжди з тобою. Друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає. Дружба не вмирає. Доки світ кружляє. Кажіть: молодці. Молодці. Гарні мама робить голубці. Гарні мама робить голубці. Сметани. Сметани. Ням-ням. Починається. Друг завжди. Серцем і душою. Літом і зимою. Друг завжди. І ти знову сумний, хоч насправді ти ще такий молодий. Попереду бій, під назвою життя здаватися не змій. З тобою є я, твій друг, це той, хто від депресії позбавить важку хвилину, посміхнути заставить. Твій друг, це той, хто назад не здає, коли у тебе проблеми є. Твій друг, це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг, це той, хто прощати вміє. Твій друг, це той, кому ти довіряєш і цінні інтереси на двох розділяєш. Друг завжди з тобою.
сьогодні мама робить? Голубці! Ням-ням сметани! Ням-ням сметани! Супер, супер! Як вам? Сподобалось? Так! Да! Чає? Так! Да! Є така історія в мене ще. Чи про друзів? Що вам ще розповісти? Про друзів? Так! Да! Да! Знаєте, друг, який наливає тобі 100 грам і каже, випий зі мною за здоров'я. Ну, ми говорили, отруту наливає, каже, випий. У мене такі були, я вам вже говорив, друзі, наливає 100 грам, каже, випий зі мною за здоров'я. Я кажу, я не буду. Він каже, ти ж випий. Ти що, мені не друг, да? Налий мені соку яблучного. Я вип'ю за твоє здоров'я, бідненький ти мій. Хворенький, за здоров'я. Людина сама себе вбиває. І такий друг, знаєте, на кого схожий? Схожий на людину, яка впала в яму, сидить в ямі, такий друг от схожий, і каже, чшш, мік-мік, ей, Гогі, що там, Шакір? Ай, ну ще. Впав в яму, друг цей, який п'є, і тобі наливає, і кричить, поможіть, поможіть! Там хтось прийшов, а він каже, друг, дай руку. Він дає, а він стягнув його в яму і каже, посиди зі мною, мені самому так сумно. Ти що, мені не друг? Ти що, мене не вважаєш? Посиди зі мною в ямі. Знаєте, є люди, які кажуть, я не п'ю горілки, я не вживаю алкоголю, не палю цигарок. Але на свято, на свято можна. Як ви думаєте, горілка на свято вже не шкідлива? Звичайна вода стає, чи ні? Чи шкідлива? Тобто люди на свято, в них прийнято, на свято можна себе самого вбивати, а от не на свято не можна, да? Людина, яка п'є горілку, знаєте, на кого вона схожа? На людину, яка вилізла на дерево, сіла на гілку, взяла пилку і ріже ту гілку, на якій сидить. Ріже, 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 ріже. Пав і каже, о, я тільки по праздниках так роблю. Я тільки на свято можу сам себе вбивати. Можливо, хтось з вас не п'є алкоголю, не палить цигарок, і ти думаєш, навіщо ти мені все це розказуєш? Я все рівно не п'ю, не палю цигарок. А як ви думаєте, якби той дядя, який п'яний під лавочкою лежить, якби, наприклад, до нього прийшов хтось, от, коли він був такий, як ви, в школу, і сказав, яка твоя ціль? Як ви думаєте, він би підняв руку і сказав, я хочу стати алкоголіком! А хтось би сказав, а я хочу стати наркоманом! А я хочу стати повією! Таких людей немає, правда тут? Немає. І я думаю, цей дядя би так само не сказав. Але чомусь люди такими стають. Послухайте ще трішки, я знаю, що вам вже тяжко, ви в школі сьогодні наслухалися. Є така приказка, відступиш малому, відступиш великому. Народилася дитинка, зазвичай яке перше слово? Мама. Петрик пішов потім в перший клас, почув нове слово, Андрійко Баранчик. І він вже всіх баранчиками називає. Його за вухо до директора кажуть, Петрик, у нас що ти такі погані слова говориш? Він каже, та ви що, я ж тільки баранчик кажу. А от Колька, що з тобі, він ще не такі слова знає. А я ж такий хороший. Пройшло 6 років, Петрик в 6 класі, як ви думаєте, які він вже слова знає? Нецензурні. Так, нецензурні, не будемо називати. І йому кажуть, дивись, до чого ти докотився. А він каже, та ви що, ви подивіться на Сергія з 11А. О, він же пиво п'є, горілку п'є. О, а я що я там? Так. Пройшло скільки? 5 років. Петрик в 11 класі. І що наш Петрик вже? Курить, п'є, нецензурні слова говорить. Йому кажуть, Петрику, дивись, до чого ти докотився? А він каже, то ви що? Я ж не наркоман. Подивіться, во, на нього. О, а я, ти що там, на свято? Буль-буль. От Петрик. Що ти сьогодні слухаєш? Хто твій сьогодні друг? Що ти сьогодні читаєш, тим ти і будеш через 5-10 років, такою людиною ти будеш. Чому квіточку ставлять, от, наприклад, або на підвіконник, або десь біля вікна? Що їй потрібно? Світло! Світло, сонце, о, дичка.
на нас впливає, правда? В одній школі хлопчик сказав, каже, я хочу стати добрим. Кажу, добре, а що ти для цього робиш? Та він каже, шансон слухаю. О, ти добрим станеш від шансона. Дідю? Дідю. Знаєте, як ви думаєте, який найкращий день, щоб почати з нуля, почати все спочатку? З понеділка. Ще який день? З Нового року, кажу. Любий? Можна прям зараз. Можна прям зараз. А коли найкраще почати? Коли? Що? Сьогодні. Є в мене на цю тему історія, знаєте, найкращий день сьогодні, коли я був такий хвий, я пам'ятаю, я теж обіцяв собі з понеділка, з Нового року, з 8 березня, і знаєте, воно так тянулося, але насправді найкраще сьогодні. Є така історія про яйце. Убога жінка знайшла одне яйце. Дуже зрадівши, вона покликала свого чоловіка і дітей та сказала: «Наші клопоти і бідування скінчилися. Дивіться, я знайшла оце яйце. Ми його не їстимемо, а занесемо до сусіда, щоб його квочка висиділа і буде курчатко, яке стане куркою. Очевидно, і курку не будемо їсти, а розведемо багато курей, щоб мати багато яєць. Але не будемо їсти ні курей, ні яєць, а продамо і купимо телицю. Телиця виросте, народить телят, і так надбаємо велике стадо. Продамо це стадо і купимо собі поле. Потім продамо, купимо, продамо, і купимо, продамо, купимо, продамо, купимо, продамо». Захоплено показуючи руками, які великі поля можна було б купити, жінка ненароком випустила яйце, і воно... розбилося. Знаєте, наші постанови часто подібні до балачок цієї жінки. Зроблю, налагоджу, буду, минає дні і роки, а ми нічого не робимо. Тому приймайте рішення почати з нуля, і найкращий день – це коли? Сьогодні. Саме так називається пісня, не сьогодні, а почати з нуля. А ми здатні помилятися. Ми здатні помилятися. Потрібно йти вперед. Потрібно йти вперед. Ніколи не здаватись. Ніколи не здаватись. Не здаватись. Молодці, ви дуже, дуже активні. Класно. І гарно співаєте. Так що давайте наступну пісню теж. Почати з нуля найкращий день коли? Сьогодні. Хай, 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 все нормально. Це не слова включить. Ставте ціль і робіть все для того, щоб її досягнути. Колись я почав з нуля і написав цю пісню, приблизно 7 років тому. Почати з нуля, забути про все. Нехай любов в моєму серці живе. Змінити цей світ, змінити життя. Почати знову все з нуля. Життя як сон, колись пройде. Минулий день як міраж пропаде. Він зникне і радість з собою забере. І знаю, що буду колись сумувати, в ілюзіях жити і смерті чекати. Та доки молодий, я буду співати. Нестримно кохати і творця прославляти. Берегти природу і людей поважати. Загублену істину дозя пошукати. Що далі йти і себе пізнавати. Зараз буде приспів минулі рани. Минулі рани дають про себе знати. Потрібно йти вперед. І що? Себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись. Потрібно йти вперед. І що? Ніколи не здавати. Минулі рани дають про себе знати. Потрібно йти вперед. Себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись. Потрібно йти вперед. Що? Ніколи не здавати. Молодці, давайте ще раз. Минулі рани дають про себе знати. Потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись. Потрібно йти вперед, ніколи не знати. Дівчата, дівчата. Минулі рани дають про себе знати. Дівчата, я вас не чую. Минулі рани дають про себе знати. Потрібно йти вперед, себе перемагати.
Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед, ніколи не скачати з нуля, забути про все, нехай любов в моєму серці живе, змінити цей світ, змінити життя, почати знову все з нуля. Життя як сон колись пройде, минулий день як міраж пропаде, він зникне і радість з тобою забере. Що буду колись сумувати, вирюсь як жити і смерті чекати. Та доки молодий, я буду співати, нестримно кохати, творця прославляти, берегти природу і людей поважати, загублену істину завзято шукати, щоб далі йти і себе пізнавати. Зараз буде приспів разом всім. Минулі рани, усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед, ніколи не здаватись. Молодці! Класно, знаєте, давно не бачив всіх дітей, майже всіх, напевно 97% активних. Давайте ще, я вам ще пару слів говорю, співаємо пісню, ми вже вас відпускаємо, добре? На рахунок цілі, дуже важливо мати цілі, знаєте, Я думаю, що дуже багато людей, які вживають алкоголь, палять цигаркін, проблема не тільки в цьому, що вони це роблять. Проблема, знаєте, в тому, що сьогодні в людей немає цілі. Давайте ще, будь ласка, уважно, дві хвилинки, добре? Людей немає цілі. Я чув, що велосипедисти, які їздять на велосипедах, вони навіть ноги бриють, бо волосся, воно на якусь долю секунди призупиняє рух. Тобто, я не кажу вам, щоб ви всі ноги побрили, але я вам говорю про те, що коли в людини є ціль, вона відмовляється від багатьох речей заради того, щоб досягнути своєї мети. Одного разу маленький слимак, равлик, ліз на дерево, його побачив горобець і почав з нього сміятися і казати: «Навіщо ти туди лізеш на це дерево?» А слимак каже: «Ну, вишеньку хочу з'їсти». А горобець каже: «Так ще ж нема вишень, дивись, зима, ще пару місяців треба чекати». А слимак каже: «Поки я долізу, то вони там будуть». Знаєте, дуже важливо мати ціль. Можливо, сьогодні ця ціль є розмита для тебе, вона дуже далеко, і не всі друзі тебе підтримують. Але постав ціль і йди вперед. Знаєте, краще, є дорога широка, по якій йде багато людей, і є вузька дорога, яка є важка, і по якій йде мало людей. Але знаєте, краще повзти по тернистій дорозі, вузькій, ніж іти так, знаєте, як кажуть, налегке, да? Зі всіма. Я в своєму житті прийняв рішення, краще буду, знаєте, якщо я навіть не можу йти, то хоч лежати в правильному напрямку, знаєте, до цілі. Тому, друзі, не здавайтесь, не зупиняйтесь. Давайте закінчимо вже ще раз на веселій ноті. Є така пісня в мене «Твори добро». Я її вже давно не співав, але ми можемо заспівати, вона дуже простенька, ми просто приспів прорихну. І хто не має контакту, ми вам в кінці дамо, я дам вам свій сайт і контакт, де ви можете скачати всі пісні безкоштовно, 26 пісень. В кого немає контакту мого? Всіх є? Я не знав, що. А, немає, так? Да? Ми вам роздамо, добре, після пісні.
Давайте повторимо слова. Твори добро, пісня. Або може підніміть руку, зараз швиденько вам роздамо, щоб потім не було чітко. Да. Ви передавайте, ми поки... Дивіться, в мене на сайті є 26 пісень, ви можете безкоштовно їх скачати. 26 пісень і контакт також, додайте в друзі. Якщо якісь питання, там є багато відео, хто не бачив, хто не знає, візьміть візитку, розкажіть своїм друзям, яких сьогодні немає. Давайте повторимо слова. Ви тут? Твори добро! Твори добро! Каже ще раз, бо щось сплять. Твори добро! Твори добро! І усіх кохай! І усіх кохай! Борись до кінця! Борись до кінця! І не відступай! І не відступай! Словам песимістів! Словам песимістів! Не піддавайся! Не піддавайся! Твори добро! Твори добро! І завжди! І усміхайся! Молодці! Молодці! Гарні, мама робить! Молодці! Ням-ням, сметанка! Все, молодці! Окей? Зараз туман. Твори добро і усіх кохай! Борись до кінця і не відступай! Словам песимістів не піддавайся! Твори добро і завжди! Життя прекрасне, це потрібно знати. Радіти тим, що маєш, і тим, що бажати. І кожний день як подарунок сприймати. Усмішку з обличчя ніколи не ховати. На біль не зважати і усіх прощати. П'ять разів віддати, щоб раз узяти. Це потрібно знати, що в марному світі не існувати. Потрібно кохати, потрібно кохати. Позитивну надію у серці тримати. І за все це творця прославляти. Твори добро і усіх кохай. Борись до кінця і не відступай. Словам песимістів не піддавайся. Твори добро і завжди усміхайся. Отож не хмурся, випрями спину. Люби життя, як свою рідну дитину. Та май на увазі, що діти пустують. Діти сміються і щоденно жартують. Тому якщо в обличчя потрапить сніжка, усе перемагає оптимізм і усмішка. На життя не потрібно образу тримати. Зрозумій, воно вчить, як людиною стати. Словам песимістів не піддавайся. Твори добро і завжди усміхайся. Твори добро і усіх кохай. Твори творіть добро. Ви, ще два слова Жека скаже, ви майбутнє України, не забувайте, ви творці історії, ви не кури з курятника, ми говорили про рів і курей, тому не здавайтеся, не знаю, що там несуть вам, пиріжки, гарячі, чай, кава, капучино, пончики з вищонкою, електролампочки з перевіркою, любої потужності, програмка. Ой, що тут, якісь призи були з вами? Хтось, напевно, дуже гарно співав. Давайте всі поводуємо для Славіка і його прекрасної дружини. У нас є приїхали в таку негоду, добралися до нас, так мовити, приклали максимум зусиллів, ви тут з нами для того, щоб нас навчити корисного, правда? Да? Да! Дуже дякуємо. І так, у нас...